фотоальбом «Ужгород» презентували в історико-культурному центрі «Совине гніздо». Книга вийшла друком до Дня міста. Усіохоче мали змогу надіслати власні тематичні фото до групи у Фейсбуці. Згодом світлини обирала експертна комісія. У підсумку вдалося відібрати близько 200 робіт від 28 авторів та студій. Їх надрукували та літературно оформили в альбомі у 5 розділах. Перший він був пов'язаний з історією, тому що Ужгород – історичне місто і належить до списку 400 історичних місць України. Другий – це місто у долоні гір, тому що Ужгород має дуже цікаве географічне розташування. Я маю на увазі не тільки політичне, що ми знаходимося на кордонах, а також кліматично. Так? Відомо, що у нас інший клімат, тому що Карпати ніби долонькою захищають нас від вітрів із півночі і сходу, і тому у нас особливий свій більш теплий клімат. Третій розділ – це місто. То старих і нових традицій. Дуже подобається, що в Ужгороді поєднуються давні, древні традиції і якісь нові традиції, новопридумані. Далі у мене був розділ про місто, в якому ти вдома, тому що будь-яке місто – це люди. Це люди, це стосунки між людьми, це енергія людей. І нам хотілося розповісти про людей, про звичайних людей, про якихось видатних людей, про тих, хто щось там творчих людей, і тих, хто просто живе і насолоджується життям, і теж створює це місто. І останній розділ – це місто, що надихає. І це дуже важливо, я хочу, щоб він залишався таким містом, яке надихає, дає енергію, натхнення на те, щоб рухатись далі. Книгу підготували на замовлення Ужгородської міськради в кількості 500 примірників. Вона стане візитівкою міста, адже її даруватимуть українським та зарубіжним делегаціям, які приїжджатимуть до обласного центру. Ну, це насправді світова практика. В кожному місті є такий альбом, який дарують почесним гостям, які приїжджають в Ужгород. Фотоальбом «Ужгород», такий, як він є тепер. Візитна карточка, можна сказати, паспорт нашого міста, який представляє і показує Ужгород таким, який він є тепер, очима фотомитців. Цей альбом вийшов вдалим і є великий попит, і багато є вже замовлень, і всі питають, де купити, де придбати. Тому, напевно, що буде додатковий тираж. В альбомі вмістили якісні знімки від ужгородських фотографів та любителів. Знайшлася й світлина, яку зробили просто на iPhone. Куратори проекту та представники міськради кажуть, у майбутньому тираж фотоальбому збільшать, аби ужгородці та гості міста змогли придбати книгу на пам'ять.